Ми дочекалися нову найсучаснішу кисневу станцію. Було тільки трудно доставити її сюди, бо погодні умови дуже були складні, але ми з цим питанням справилися. Дуже нам допомагали і МЧС, і поліція допомагали, і дорожні служби. Цю кисневу станцію привезли вчора з Києва і встановили на території Рівненської міської лікарні. Вага контейнера з обладнанням – 17 тонн, розповідає заступник головного лікаря Ігор Шаров. Було задіяно 3 одиниці важкої техніки, яку треба на території розмістити. Ну, і кран, і крас, і тягач був, і саму фуру, яка була, ця киснева станція на ній. Все дуже ювелірно поставили на цю зварену конструкцію. Щодоби ця станція може виробляти 3 тисячі кілограм медичного кисню. Тут такі спеціальні є отвори, люки сюди, там є спеціальне обладнання, спеціальні фільтра. Заходить повітря, а на виході є медичний кисень. Також ви бачите, що проварені спеціальні пілони, по яких буде йти киснева трубка. Цю магістраль паралельно підведуть до кріогенних установок, які нині постачають медичний кисень пацієнтам і з'єднають в один вузол. Кінцево йде одна магістраль, йдуть на лікарняні корпуси. Йде вже розводка магістральних труб від хірургічного корпусу, інфекційне відділення. Працюватиме киснева станція на електриці. І для цього, за словами Ігоря Шарова, потрібно 250 кВт. Наш один хірургічний корпус 140 кВт має потужність. То ви можете собі уявити і порівняти, що наскільки це потужна станція. Проводимо сюди, до цієї станції, потужний кабель від відповідного трансформаторної підстанції, щоб забезпечити її живлення. Кисневу станцію купили за 6,5 мільйонів гривень, інформує головний лікар Рівненської ЦМЛ Євген Кучерук. За кошти, зароблені центральною міською лікарнею, ми те заплатили 30%, запустимо станцію, дадуть нам, як говорять, можливість провірити, тоді відкриємо станцію і заплатимо решту грошей. У нас гроші є. У тестовому режимі кисневу станцію планують запустити через тиждень. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.